Привіт всім, хто дивиться моє відео. Я ось зранку їсти готувала, ходила на город по морку, і тут поруч ось кавуни. Дивлюсь, вони почали вже так сохнути. Думаю, треба буде вже зірвати. Такі, ну десь 1,5 кілограмчики, там більше є. Тут ось бачу динька, вже жовтенька є. Сохнуть. Що підживлювала, що не підживлювала, до одного місця я бачу. Ми коли тут купували будинок і тільки переїхали, то такий був баштан дуже гарний, як на базарі кавуни продавали. А це ось самий найбільший. Зараз зірву його. Я дивлюся, коли кавун стиглий, ось по цьому закрученому. Якщо він сухенький, все, зриваю. Так що зараз зірву, покладу у водичку, потім помию холодильник, а ввечері вже будемо смакувати. І тут жовтенький вже, так що можна виривати. Ого, важкий. Думаю, що спілий. А то будемо їсти зелений. Оп, відеречко. Зараз диньку яку ще вирву. Тось припечена динька. Я й по кавунах садила кукурудзу, щоб не так пекло, і бур'ян не рвала, але все одно зірву, бо погниє. О, і динька сюди ж до кавунчика. Є кавунчики. Я не скажу, що вони прям такі малі чи великі. Але більше, ніж в тому році. В тому році зовсім маленькі були. Це ось завтра цей вирвемо, якщо цей, що ми вирвали, стиглий. Так, а ще зараз хочу вирвати якийсь баклажанчик. Ось тут білий такий є. Біленький. І тут отакий. І хочу підсмажити. Так, йду до хати вже з баклажанами. Тут бачите, ось який помидор великий. Не хочу його чіпати, щоб його не зламати. Такий десь 500 грамів точно є. І ще десь бачила. О, такий великий. Ого, цей більше треба буде зважити. Рожеві помідорчики. Так, залила я водичкою. Зараз трошки постоять, помию і покладу в холодильник, щоб були холодненькі, тоді так смачні. Так що дивіться відео до кінця. В кінці ти куди лізеш? Прусь! Тебе ж є водичка налита. В кінці відео будемо розрізати і подивимось, чи стиглий кавунчик, чи ні. Так. А ми тут почали працювати. У нас такий вітер, не знаю, чи чути мене, воно мантиляє все підряд. У нас тут по дворі і відра літають, все, що хочеш. Винесла я ось помідори, ті, що вчора закривала. Треба в погріб опустити. Я зараз посуд помию і також прийду. Переріжемо і перекрутимо їх. Вчора не встигли, а сьогодні працюємо. Та ми такого сьогодні нічого не будемо робити. Думали, і картоплю трошки викопаємо, там є одна луночка сухої ще. А ні, завтра вже сьогодні закриємось томат та й будемо відпочивати. Треба колись і відпочити. У мене тут мої останні нерви закінчуються. Така штука в нас є, це нам батьки віддали, щоб сок робити. Соко-електровижималка. І, коротше, ми вже і інструкцію читали, і в інтернеті дивилися, склали, наче все вірно. А воно тут, де жмих, біжить і сок, і жмих таке. А от де сок, тут багато біжить. А от де сок, тут трошечки його так набігло, і все. І вся вона он тече з усіх дірок з неї. Все брудне. Ну, ми перемололи. Перемололи 2 відра нарізаних помідор.
вийшла вон 10-літрова каструля повна і 12-літрова половинка. Так що зараз буду оце все вимивати. Таке воно швидко, да, але не так, як хотілося. Все брудне он. Ну нічого, я ось це беру. Я це беру і ось через цей, як його, друшлак перецежую і все нормально, піде. Зараз я її розберу, помию все, поставлю сік, нехай кипить. І все, з мене сьогодні вистачить. Сьогодні не мій день. Іду в душ, і треба відпочивати. Ось вітер на голову дає, що сьогодні я не в гуморі. І таке було. Зараз я це все зроблю. І будемо їсти кавун. Вірніше, пробувати, якщо він спілий. Я його в холодильник поклала. Будемо стрес знімати. Ого, закрутила. Так, як хотілося. Ну нічого, я вже є. У нас є ще така ота ручна. Але і та мені не подобається. Так що зараз буду перемивати, бо таке воно все заляпане. Так що отак, друзі. Вітер такий аж здуває. Я йду на завтра собі шукати роботи. Зараз покажу. Дивіться, це мій виноградик. Найулюбленіший мій такий вже гронка. Це чоловік вчора обробляв чим не сіркою, не знаю, щось для лози. Його мало гронок, але він такий смачний. Ось одна, друга, третя, чотири, п'ять наче чи шість було всього. Вже такий гарненький весь виноград. Ось яка гороночка висить. Це такий крупний також. Так, а я йду тут, де ми ось солому брали. Тут є грушка. Я зараз нарву на завтра і буде в мене варення з груш. О, тут насипалося, вітер такий же ж був. Тут насипалося добре. Та й груші на дереві ще є. Вон, яка гіляка встеляна. Зараз буду збирати, бо воно гарні ось які. Обріжу і на варення мені піде. Йшла я збирати піввідерочка грушок, так трошки. Ось зібрала майже 3 відра, все приперла. А що? Все пригодиться. Воно там пропадає, падає. Я ось зібрала. Лимонки, правда, мало. Тут не повне відро. Ці, що зелені, їх 2 відра, а лимонки трошки. Ось вона. Там скакала-скакала, що дістала, то дістала. Я ж мала, не можу там нічого дістати. Завтра чоловіка заставлю, нехай мені нарве ще. Бо я з неї щось придумала, якщо вийде, потім вам покажу. Так що на завтра вже одна робота є. Сонечко заховалося. Ми вийшли, в нас тут є такий столик під грушею. Трошки посидимо, подихаємо свіжим повітрям, бо дуже жарко, спекотно. Але зараз добре, вітерець, хоч і в день дуло добре, а зараз так, більш-менш стало нормально. Зараз перевіримо, чи достиг мій кавун, чи ні. Я все-таки думаю, що він зелений, але зараз подивимось. Хоча виривався він, всі признаки в нього того, що він дозрів, але ну, з моєю вдачею зараз подивимось. Я його зважила 2800, до 3 кг не дотягнув. Ну так, мої експерименти з кавунами цей рік не дуже. Ну як, вони не маленькі такі, як були в тому році, але й не такі великі. Так що зараз подивимось. Ось там. Що
чую, що зелений. А ні, не зелений, ура! Женик буде довольний. Кавунчик домашній. Зараз ми отак ріжемо. Не скибочками, а щоб він не стікав. То так, звичайно, не дуже він такий. Прям червоний-червоний. Але... Ой! Пахне кавунчиком. Я, правда, не дуже запахи відчуваю. Так, зараз динька. Динька у нас трошки відгуляла десь на сонечку. Але пахне. Зараз спробуємо. Яка у неї більше люблю. Але, ну, і смачні дині, якщо попадуться, то також буде. Зараз шматочок спробую. Смачна, солодка. Так що я задоволена. Правда, там їх штук 10 тих кавунів нещасних, але все-таки своє. Бо я ось як приїхала додому, заходила в АТБ, не знаю як на ринку, а в АТБ продають кавун 28 гривень за кілограм. Кокосик, і ти хоч кавунчика? Так що у нас буде такий вечірній маленький пікнічок. Зараз покличу Женика, бо він не бачить, що ми тут ріжемо. Дякую вам, друзі, за перегляд мого відео. Дякую, що пишете коментарі. До побачення!